До Верховної Ради України внесено новий законопроект, спрямований на перегляд процедур проведення мобілізації та удосконалення системи військового обліку та служби. Зазначений законопроект під номером 10378 був опублікований на веб-порталі Верховної Ради України. Основною метою запропонованих змін є оптимізація процесів мобілізації та вдосконалення службових процедур в армії. Серед ключових пунктів Визначених у законопроекті, варто відзначити збільшення призовного віку з 27 років до 25 років, а також надання можливості відпочинку та відновлення військовослужбовцям, які були звільнені з полону, за допомогою надання їм додаткової відпустки на 90 календарних днів із збереженням грошового забезпечення. Додатково в законопроекті передбачено виключення з переліку висновків військово-лікарських комісій висновку про обмежену придатність до військової служби. Зокрема, у проєкті також зазначено додаткову відповідальність за наявку на територію військово-комісійних пунктів та ухилення від призову, зокрема, обмеження прав громадян України, які ухиляються від взяття на військовий облік та проходження військової служби. Якщо законопроект буде прийнятий, Влада має намір використовувати органи місцевого самоврядування, місцеві державні адміністрації, військово-цивільні та військові адміністрації, а також підприємства, установи та організації для активної участі в заходах з проведення мобілізації. Згідно з висновками військових, які звернулися до президента України Володимира Зеленського, запропоновано мобілізувати приблизно 450-500 тисяч осіб.